Розпочалася виставка з хвилини мовчання. «24 листопада Україна офіційно згадує жертв Голодомору. У всіх містах нашої держави зараз проходять подібні заходи. Стенди для цієї виставки надав Український інститут національної пам'яті. Це потрібно для того, щоб пригадати ті події та вшанувати наших співвітчизників, які не пережили ті часи», розповідає завідувач кафедри історії Чорноморського державного університету імені Петра Могили Юрій Котляр. Сьогоднішня виставка – це виставка, яка представив наш інститут, Український інститут національної пам'яті, і яка, судячи з усього, буде розповсюджена по всім областям нашої держави. Виставка, яка допомагає нам ще раз згадати ці трагічні події і зрозуміти деякі основні моменти, які стосуються них. На стендах розміщені фотографії, біографічні відомості та хроніка подій. Інформація, якої там немає, точна кількість українців, які померли від голоду. Саме страшне те, що на сьогоднішній день ми не можемо назвати остаточно кількість знищених голодом. Називається різниця від 3,5 до 4,5 і навіть більше мільйонів українців. Виставку відвідали не тільки науковці, а й школярі. Віктор Чолак – учень Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 3. Я вважаю, що вони герої були, тому що тих там взагалі ніхто не міг. Дуже було важко. Виставка представлена не тільки у Миколаєві. Поглибити свої знання щодо теми Голодомору 1932-1933 років зможуть жителі районних центрів області. На Миколаївщині стенди будуть відкриті для загалу до 28 листопада. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.